Довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Харкові винесли вирок чоловікові, який навів ракету на будівлю обласної адміністрації. Денис Панікаров жив на тій самій Салтівці, яку нещадно обстрілювала російська армія. І навіть дивлячись на всі жахіття, передавав відомості ворогу. Зараз зрадник мріє, щоб його обміняли росіяни. На суді побувала Світлана Шекера. Підозрюваний Денис Панікаров у СІЗО з 6 липня 2022-го. Його затримали після того, як знайшли повідомлення в його телефонах та в соцмережах, де чоловік під ніком Денис Гора підтримував збройну агресію РФ. Писав коментарі під різними публікаціями. Це соціальні мережі ВКонтакті. Один з таких прикладів ось під публікацією Кадирова. Він пише, що роботи браться, спасибо із Харкова. Більше про підтримку харків'янам тих дій, які вчиняє Росія. Причому сам Панікаров жив на Салтівці і під обстрілами підтримував Росармію. Свободний Харків без нацистів і хунти, тобто такі пабліки він репостив. Обвинувачений здійснював передачу інформації щодо розміщення Збройних сил України. Зокрема, 28 лютого 2022 року він передав таку інформацію в ВКонтакті особистими повідомленнями. Він спілкувався з двома кураторками. Одна з них – це військовослужбовець так званої ДНР. Інша особа – це керівниця фонду «Спасен Донбас». Тобто він з ними активно спілкувався, передавав їм інформацію про розміщення Збройних сил України, оперативну інформацію по Харкову, інформацію про результати влучань. Панікарова звинувачують за 4 статтями Кримінального кодексу. Це і державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і зберігання та переробка зброї, і колабораціонізм. До виголошення вироку підозрюваний Панікаров небагатослівний. Про себе розповідає, йому 38 років, одружений, має вищу економічну освіту, працював охоронцем, має родичів та друзів у Росії. Усі звинувачення заперечує. Чому саме вас затримали, як ви думаєте? Можливо, розраховуєте на обмін. А хотіло б обмінятися в Росію? Так, вполне. Я не хочу залишатися в цій країні. Чому? Не хочу. Тут же у залі суду один із представників Харківської тероборони. Олександр Асєєв прийшов подивитися у вічі людині на Відникові. Згадує момент удару. Я підійшов, взяв чашку чаю, йшов на правах собі в кімнату, повернув теж. І доходя до колони, порядка 2-3 метрів, послідував цей перший удар. Я впав під колону, просвіт тільки починався. І в світі взриву відказалось, що летіли тисячі осколків. Это летели стекла с центрального фасада, стекла, двери, окна. Коридор был завален стеклом, битым алюминием, дверьми, осколками двери. Я дошел до своей комнаты, смотрю, лежит пацан, один из моих. Олександр Асєєв пережив і другий удар Іскандером по будівлі адміністрації. Он прийшовся в кровлю примерно по тем же координатам вилетом. Ракета прошивает 6 этажей здания, 6-го до подвала. Завал образуется где-то 4×4 по всей вертикали, по коридору. И в завале погибает, как потом оказалось, 29 человек. Суддя зачитує вирок. За частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, що є власністю засудженого. Правоохоронці кажуть, наводив ракети на рідне місто Панікаров навіть не заради грошей. Встановлено за переписками, що він був активним прибічником, сторонником Російської Федерації, Російської армії. Він передавав цю інформацію задля того, аби йому оформили паспорт Російської Федерації і в подальшому допомогли з переїздом до РФ. Вже після оголошення вироку на питання Панікаров пояснює, чому пішов на співпрацю з ворогом. Політична позиція. Яка? Я не вважаю, що в Україні відповідають інтересам України і Євразії. І тому росіяни повинні обстрілювати мирну Салтівку? Я цього не говорю. Чи буде оскаржувати вирок, засуджений Панікаров ще не вирішив. Каже, 1,5 року тому вже отримав пропозицію і чекатиме на обмін. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».